Усіх вітаємо, любі друзі! В цьому випуску величезний скандал після бою Усик-Верховен. Команда Верховена готує протест. Усик заявив, що готовий до реваншу проти Верховена. Український боксер втратив свої титули під час вечору боксу в Єгипті. Любі друзі, а перед початком поставте лайк цьому відео, якщо вважаєте Усика найкращим українським боксером усіх часів. Олександр Усик сенсаційно ледь не поступився кікбоксеру Ріко Верховену, який проводив другий бій у боксі у своїй кар'єрі. Перед поєдинком багато так званих експертів стверджували, що Верховен – це дуже слабкий суперник і Усику не варто з ним битися. Але на ділі вийшло, що Верховен виявився більш важким опонентом, ніж Джошуа, Тайсон Ф'юрі чи Даніель Дюбуа. Розпочався вечір боксу в Єгипті не дуже добре для України. Наша надія Даніель Лапін сенсаційно вперше програв у своїй професійній кар'єрі. Український боксер напівважкої ваги Даніель Лапін програв французу Бенджаміну Мендесу Тані. На кону стояли титули WBA International Gold та WBC Greater Turan. 10-раундовий бій пройшов в андеркарді Усик-Верховен. Лапін ще з перших раундів дуже слабко почав поєдинок та не відповідав ролі фаворита у цій дуелі. А у четвертому раунді Лапін взагалі двічі побував у нокдауні, а після третього рефері зупинив бій. Сенсаційна поразка Лапіна-молодшого без жодних для нього шансів на успіх. Таким чином Лапін втратив усі свої титули. Але головною подією великого вечору боксу став бій Усика та Верховена. Вже з перших хвилин бою було помітно, що Ріко – це непростий суперник. Перші два раунди Верховен був більш активним та намагався швидко атакувати досвідченого Усика. Олександр же у притаманному йому стилі діяв дуже обережно та занадто пасивно. Те ж саме продовжилося і в третьому раунді. Верховен контролював центр рингу, агресивно пресингував та викидав багато ударів. Перші три раунди, за записками відомого кореспондента Копінджера, сенсаційно виграв саме нідерландець. Але у четвертому раунді Усик нарешті прокинувся та почав показувати свій клас. Українець підняв темп бою, атакував нідерландця комбінаціями і змусив суперника піти в глухий захист. Усик навіть був близький до нокауту вже у четвертому раунді, але чомусь вирішив не добивати суперника. Здавалося б, зараз машина завелася і Усик може спокійно перехватити ініціативу та довести бій до переможного кінця. Але сталося не так, як гадалося. У п'ятому раунді Ріко знову у агресивній для його манері гостро атакував. Нідерландець дуже швидко переміщувався по арені, регулярно рухався ногами та грамотно закривав усе обличчя. Верховен своєю манерою ведення бою створював чимало проблем для чемпіона. Усик періодично діставав опонента боковими, джебом та аперкотами, але цього було замало. По відчуттям та суддівським запискам Верховен вигравав майже кожен раунд за кожним, а в одному із середніх раундів навіть був близький до того, щоб відправити Усика відпочивати у нокдаун, але українець швидко чіплявся за спину Ріко та не падав вниз. Після 10 раундів поєдинку безперечна перевага була на стороні Верховена. Ріко був краще підготовлений до бою, в той час як Усик був не схожий сам на себе. І, здавалося б, сенсації бути. Тільки чудо могло врятувати Усика. І воно сталося. Українець пішов в атаку наприкінці 11-го раунду та відправив Верховена у нокаут за 15 секунд до завершення раунду. Ріко підвівся та продовжив бій. Усик відразу побіг в атаку та почав добивати кікбоксера. Потім на ринзі пролунав гонг, але суддя одночасно з гонгом вирішив зупинити бій та зафіксував перемогу Усика. Рефері вирішив, що Верховен не зможе продовжувати бій, та не дав йому вийти на останній раунд. Хоча за очками на цей момент перемагав саме Верховен. Це рішення дуже обурило самого Верховена. Він рвався далі на ринг, але суддя був категоричним. Команда Ріко після зупинки бою відразу застрибнула до рингу і протестувала такому результату. Дуже важкий та напружений бій, який завершився перемогою Олександра Усика технічним нокаутом.
Олександр вперше в кар'єрі був близький до поразки, однак все ж таки виграв та захистив свої 3 титули чемпіона. Будемо відверті, ми усі вболівали за Усика, але треба визнати, Верховен провів фантастичний бій. Він був сильнішим за Усика за всіми показниками. І те, що рефері зупинив бій, це не досить справедливо по відношенню до Верховена. Так, можливо б Усик добив би Ріко у 12-му раунді, але це ще треба було зробити, а суддя просто не дав шанс нідерландцю, коли пролунав гонг. Усик у цьому бою показав, що він вже не такий потужний, як раніше, його різкість відверто просіла, Олександр дуже часто промахувався та робив зайві удари у повітря, тим самим витрачаючи енергію в нікуди. Окрім того, Усик діяв дуже пасивно. Таке відчуття, що він взагалі був не готовий до незвичного стилю ведення бою від Верховена, і фактично Усика врятувала у цьому бою тільки доля. Українцю віддали боржок за те, що колись суддя не дав добити йому нокаутом Тайсона Ф'юрі у першому бою. Зараз же рефері навпаки став на бік Усика. Звичайно, що ми підтримуємо українського боксера, але такі скандальні перемоги точно не красять нікого і точно не дадуть Усику підвищення популярності серед світової спортивної спільноти. Друзі, а як ви вважаєте, чи справедливо Усик переміг, чи суддя не мав права зупиняти бій? Пишіть вашу думку в коментарях нижче. Ось що заявив після бою сам Усик. Цитуємо українця. «Це був важкий бій, Ріко гарно підготувався. Це був хороший бій, але я не дивився на рахунок. Я просто боксував і все. Дякую усім за цю перемогу. Для мене це дуже важливо, але я знаю, що зараз в Україні. Моя країна, там летять бомби усю ніч. Мої люди зараз сидять в укриттях. Моя сім'я, моя донька, вони в укритті. Вона надіслала мені повідомлення. Тату, я тебе люблю, ти переможеш, мені страшно. Ріко, ти неймовірний боєць. Дякую тобі за цей бій. Моя команда, я вас люблю. Ви найкращі. Катерина, моя дружино, я тебе люблю, ти моє життя, ти моє серце», – сказав Усик. А ось як прокоментував поразку Ріко Верховен. Цитуємо Верховена. «Це відстій. Я вважаю, що бій зупинили передчасно. Але зрештою, знаєте, це вирішую не я. Та все ж, на мою думку, бій зупинили трохи зарано. Думаю, рефері розумів, що ми вже майже дійшли до кінця раунду. Тож або дайте мені піти на щиті, або хоча б дочекайтеся гонга, саме так я це бачив. Але, як я вже сказав, це залежить не від мене. І я вже був неймовірно вдячний за саму можливість отримати цей шанс, за те, що Усик погодився на цей бій, і WBC за надану можливість. Його високоповажність Туркі Аль-Аш-Шейх сказав мені: «Я хочу реванш». Як я вже казав, я був близько. Мені здавалося, що за суддівськими записками ми йшли доволі рівно. Принаймні саме так я це відчував. Але, як я вже сказав, я дуже пишаюся собою і дуже вдячний, сказав Верховен. Відзначимо, що відразу після бою Усик Верховен, голова з питань розваг Саудівської Аравії Туркі Аль-Шейх, заявив, що він хоче і планує організувати реванш між боксерами. Туркі хоче дати Ріко ще один шанс спробувати перемогти Усика. Іншим можливим наступним суперником Усика може стати німець Агіт Кабаєл, який вийшов на ринг відразу після бою Усик Верховен та заявив українцю про намір організувати бій. Сам Усик погодився на пропозицію Кабаєла, так само, як і на пропозицію провести бій проти Верховена. Тепер обирати Туркі Аль-Шейху. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо вважаєте, що Усику час гідно піти з боксу переможцем та краще завершити кар'єру зараз, ніж продовжувати битися і надалі і одного разу програти. А також, будь ласка, підпишіться на цей канал та діліться коментарями вашими враженнями від бою Усика та Верховена. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.